Театр імені Шевченка як професійний бере свій початок з 1931 року. Але театральне мистецтво на Криворіжжі з'явилося набагато раніше, наприкінці 19 століття. Хроніки театру у фото, документах і старих афішах представив міський музей. Багато експонатів з недалекої історії. Меблі, костюми, в яких, до речі, і на сьогоднішній день актори грають на сцені цього театру. А також інтер'єр маленької гримерної, знаної актриси, в колишньому королеви романсу Броніслави Ніколаєвої. До Всесвітнього дня театру шевченківці давали сорочинський ярмарок. Це, мабуть, традиційна українська музична комедія. Вона весела, розповідає про співвідносини, такі, знаєте, коли мати і донька, тобто мачуха і дочка не дуже між собою ладять. От, у дочки з'являється кохання, мати суперечить цьому, але все одно кохання у нас все перемагає і фінал дуже гарний. Все це перипетії життєві, які стосуються тільки української натури. І це дуже важливо, тому що так, як на Україні кохаються, ніде більш не кохаються. Я виконую роль Хвенька, цигана, який же ж український ярмарок, обходиться без циган. Цигани – це, як кажуть, невід'ємна частина. Вони всюди. Що хоче Хвенько? А що він хоче? Він хоче купити, хоче продати, хоче щось для себе вигадати. Але по дії він допомагає. Допомагає закоханим, допомагає з'єднатися головному герою, героїні. Наприкінці кохання перемагає все. Глядачі діляться, скучили за театром. Сорочинську ярмарку я взагалі люблю Гоголя, сто разів читала, але ні разу не була на виставці. Я бувала зараз во время війни, ні, а так частенько, з дочкою. Довольна. Я дуже люблю театр, до безумія. Люблю наших артистів, люблю оркестр великолепний. Взагалі вони грають супер. Я сьогодні дуже чекала цієї зустрічі і... У мене море емоцій. Щоб люди зрозуміли, що ми живемо в Україні і що ми дбаємо про Україну і про її перемогу. На криворізьких глядачів чекають нові вистави. Найближча прем'єра в театрі Шевченка – 2 квітня. Це буде вистава для діточок за п'єсою Неллі Шейко-Медведєвої. Вона називається «Як Теренька жениха вибирала». Для дорослого глядача у нас теж є вистави по Володимиру Вінниченку, п'єса «Закон», це драма, і хореографічна постановка «Дон Жуан» за мотивами Лесі Українки та Джона Байрона. Ось, тому запрошуємо. Юлія Вітряк, Микита Шевченко. Цей день.